Поширення коронавірусу – це дійсно проблема світового масштабу. Так вважають більшість жителів Міжгірщини. Свідомі громадяни нарікають на тих, хто не дотримується маскового режиму та порушує карантинні обмеження. Та є і такі, хто не вважає COVID-19 чимось серйозним. Віру, так, в більшості не вірую, але щось є інфекційне. Ну, як вам сказати, 50 на 50. Якби кажуть, як тебе не стосується, то ти не дуже в то віриш. Але все-таки, якби казати, загальна така картина вимальовується не дуже втішна. Переповнена лікарня, але не знаю, як воно, якщо люди будуть дотримуватися більш-менш, то воно піде на спад, не буде такого, якби напливу великого. Носимо маску, дотримуємося вимог, якби не контактуємо на роботі якось так більш-менш у таких цих умовах знаходимося карантинних. Я в навчальному закладі працюю, він не працює на карантині, з дітьми не контактуємо, діти на дистанційному навчанні. Тим часом лікарі б'ють на сполох. Районна лікарня заповнена хворими з пневмоніями. Багато пацієнтів з підозрами на ковід, у когось діагноз вже підтверджений. Починаючи з кінця травня і цілий червень, масове поступлення, масові знахідки, відбір категорії, пневмонії і так далі. Ситуація на межі, скажімо так, реальності або виходу з реальності. На сьогодні маємо 151 пневмонію. Це є підтверджені і під підозрою. Ліжковий фонд 191 ліжко, але зараз 151 пацієнт займає саме пневмонії і ковідні. Інфекційне відділення 100%, цілий корпус терапевтичний завантажений повністю. Ми вже перепрофілювали, пройшли, скажімо так, фтизіатричне відділення, протитуберкульозне відділення, переводимо стабільних пацієнтів, переводимо вже туди. Основною причиною стрімкого поширення медики вважають порушення карантинних вимог. На жаль, з важкою супутньою патологією, з цукровим діабетом, виражено серцевою патологією, і перебування в закладі складав від 3-4 годин до доби. Тобто все швидкі, миттєві такі розпали хвороб. Перша смерть і перші випадки було з Тереблянської долини, це Сеневир, Колочава, потім приєдналося Міжгір'я. Зараз ми маємо офіційних підтверджених більше 200 випадків. Нагадаємо, з 4 липня 2020 року заборонено функціонування закладів, приміщень, які здаються в оренду для проведення масових заходів. Обряди можна проводити до 10 осіб, дотримуючись санітарно-гігієнічних норм. А також обмежили проведення богослужінь у приміщеннях храмів. Рекомендували на відкритому повітрі з дотриманням усіх карантинних вимог. Ми не закривали, відповідно до другого етапу пом'якшень, роботу рекреаційних і курортних, і санаторних закладів. Вони сьогодні працюють і мають право працювати, але ми обмежили використання внутрішніх приміщень, які надають послуги щодо надання їжі, і в тому числі це використання функціонування басейнів і спа-зон. Зважаючи на завантаженість лікарняних ліжок, на комісії ТЕБ та НС ухвалили рішення залучити лікарні 2-го та 3-го рівня – районні медустанови. Контрактування послуг ковід для лікарні – процес не швидкий, визнає голова ОДА. Всі документи, які необхідно було підготувати, направлені. Зараз чекаємо, що ці пакети будуть відкриті. Йдеться і про високий рівень завантаженості лікарень у районах, адже великі спалахи у тих районах, де проводили заходи за участі великої кількості людей без врахування карантинних вимог. Ну і ніхто не відміняв носіння масок та дезінфекцію рук. Хочу звернутися до краян з проханням продовжувати дотримуватися саме цих обмежень карантинних, на які ми і так, скажімо, дуже збалансовано вийшли на сьогодні, використовуючи той люфт, який можна запровадити, наприклад, щодо ресторацій. І звертаюся і до керівників ТРЦ, до керівників ринків, до представників релігійних установ, єпархії, для того, щоб з проханням все ж таки надалі продовжити, ще маючи таку негативну динаміку, продовжити ті обмеження, які у нас є. Дивлячись на ту кількість інфікованих в порівнянні з кількістю населення в Закарпатті, ми стоїмо на порозі можливого повернення до першого етапу карантину.